В ефірі новини. В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Поблизу Головчанців археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж виявили стоянку давніх людей доби раннього палеоліту. Археолог Віктор В'ятров каже, є підстави вважати цю стоянку найдавнішим поселенням людей на території України на схід від Карпатських гір. Археологи заповідника Межибіж поблизу Головчанців Литичівського району виявили кам'яні знаряддя праці в гранітному кар'єрі на різній глибині. Наймолодшим із них щонайменше 800 тисяч років, найдавнішим – 1 200 000 років, запевняє старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Віктор В'ятров. За його словами, є підстави вважати цю стоянку найдавнішим поселенням людей на території України на схід від Карпатських гір. Найдавніше місце знаходження на схід від Карпат знайдене на цей час в Головчанці. Наймолодші слої 800 тисяч років, найдавніші 1 200 000 років. Геологи точно довели цю дату, і ми вже відштовхуємося від неї. Достовірність знахідок та їх датування підтверджує завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області, член Національної спілки краєзнавців України та Міжнародної громадської організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергій Шпаковський. Це унікальне відкриття, воно збільшує перебування давньої людини і стоянки її на території рівнинної України до 800 тисяч, 1 200 000 років до нашої ери. Знайдені знаряддя праці не всі знахідки Головчинецької стоянки, запевняє Віктор В'ятров. Археолог додає, викопані ще й кістки тварин, які дозволяють припускати, що в той період на нашій території був клімат, як у сучасній Центральній Африці. Це величезні трагантерієві бобри, більш зростом, ніж я, носороги, південні слони, олені деяких видів, гієни. Тим часом кісток давніх людей, каже археолог Володимир Захар'єв, на розкопках не виявили, хоча є підстави шукати на цій території такий антропологічний матеріал. Не всякий об'єкт розкриває себе через те, що все знаходиться в шарах, глибоко під землею, і буває, що всього-навсього півметра не вистачає якраз до цього потужного шару, де є артефакти. Фортуна – така цікава дама, що може і тут бути. Копаємо, копаємо, копаємо і знайдемо. Сергій Шпаковський каже, і він, і інші науковці лобіюватимуть, щоб об'єкт внесли до реєстру національних і міжнародних пам'яток. Ми надіємося, що включимо цей об'єкт до пам'яток археології місцевого, а далі національного значення України, навіть занести до міжнародного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Атовець Олександр Казміров зі Старосинявського району помер у Харківському шпиталі. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Військовий постраждав від вибуху міни під час виконання бойового завдання та протягом тижня перебував у реанімації. 21-річного Олександра Казмірова поховають 28 лютого у селі Шарівка Ярмолинецького району, звідки родом його батько. Про час прощання з бійцем повідомимо згодом. 12-річна жителька села Рудка Дунаєвецького району наклала на себе руки. Повішеною у сіннику дівчину знайшов дідусь. Про це повідомили у головному управлінні поліції. За словами прес-секретаря відомства Інни Глеги, дитина була з благополучної сім'ї. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. У ході розслідування працівники поліції вилучили телефон дитини, комп'ютер дитини і, як з'ясували за попередньою інформацією, буквально незадовго до самогубства дівчинка переглядала у мережі YouTube різноманітні ролики з відомих серіалів, де були саме сцени показані повішення. Хмельницькому підприємцю, якого минулими вихідними затримали з наркотиками, оголосили про підозру. Наразі він знаходиться в слідчому ізоляторі, про це повідомила речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. Нагадаю, 42-річного чоловіка затримали під час спроби продати метадон. Це вже не перша спроба підприємця збуту заборонених речовин, заявила речниця Хмельницького відділу поліції.
Тривають слідчі дії, чоловік не зізнається, де брав наркотичний засіб. По цій особі зафіксовано 3 випадки збуту. Обрано вже запобіжний захід, він знаходиться в СІЗО. Порушена кримінальна справа за частиною 2 стаття 307 Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів». Передбачає собою позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Вчергове перенесли судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти. Цього разу через ненадання Міністерством освіти та науки України завіреної копії диплому чиновника, а також документів, які надавалися для його видачі. Суддя у справі Оксана Козак уточнила, Хмельницький міськрайонний суд направить повторний запит до міністерства. Наступне судове слухання відбудеться 23 березня о 15 годині. Відклали слухання і справи секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Захисник посадовця Михайла Осташ подав клопотання до суду. Він наполягає, аби викликали свідків у справі, серед яких і патрульний, який оформлював адмінпротокол. Сам же Михайло Кривак на судове засідання втретє не з'явився, як заявив Михайло Осташ, через стан здоров'я. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради затримали патрульні в ніч проти 16 січня у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тоді посадовець повідомив, повертався додому з ресторану та нетверезим себе не вважає. Наступне засідання суду відбудеться 1 березня. 5 молодих художниць, які навчаються у хмельницького живописця Едварда Міляра, запрошують у художній музей на відкриття спільної виставки. Назвали її так, як і свою творчу спілку – рефлекторний взаємозв'язок. Що це за взаємозв'язок, дізнавалася Наталя Захарчук. Хмельницькому художньому об'єднанню «Рефлекторний взаємозв'язок» 9 років. Склад і кількість учасників змінюється, як у школі. Одні вступають, інші випускаються. Незмінним залишається викладач – хмельницький художник Едвард Міллер. Так він реалізував свою мрію – передавати знання молоді, каже куратор виставки Марина Закревська. В експозиції представлені 39 робіт, серед яких ви зможете побачити і портрети, і натюрморти, і роботи з незвичайними абстрактними формами, насиченими відтінками фарб. Ця виставка, де представлені різні жанри живопису від реалізму до абстракціонізму, відображає навчальну концепцію Едварда Міллера. Не лише знайомити своїх учнів із основними напрямами живопису кінця 19-го, початку 20-го століття, але й обов'язково дати їм можливість у кожній із цих течій спробувати свої сили. Теорію вивчається зараз в академіях цих течій, да? Але практично займаються тільки реалістичними людьми. А я практично їх вчив цим стилям, при тому вчив, що вони їх вивчали, а потім творили своє індивідуальне з орієнтацією на Україну. Наталя Тимченко потрапила у рефлекторний взаємозв'язок випадково. Каже, привела на навчання до художника доньку і зрозуміла, що сама хоче у нього вчитися. І от 4 рази на тиждень по 3-5 годин мама 3 дітей справно відвідує заняття. Я як по спеціальності конструктор модельєр швейних виробів, і тому там проявити якусь творчість там нема, а тут взагалі дуже цікаво. Світлана Мельничук у рефлекторному взаємозв'язку від початку утворення спілки. Впевнена, що з учителем їй пощастило. Він володіє всіма і стилями, і техніками, і він багато нам розказує про композицію, про гармонію. Через це я би не назвала це наш непрофесійно художній гурт. Я вважаю, що він нам дає набагато більше, чим зараз в сучасних інститутах дають. Художник каже, щоб навчатися у нього, потрібно насамперед любити мистецтво, бути працьовитим і хоча б трохи обдарованим. Хоча б на десь 10% здібна, бо я можу зробити з людини чудо. От вони є, деякі приходили, вони не знали, як це все взагалі робиться, а зараз вони роблять композиції абстрактні, рівня європейського. Виставка «Рефлекторний взаємозв'язок» експонуватиметься в обласному художньому музеї до 14 березня. Наталя Захарчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. А Хмельницька обласна філармонія продовжує приймати учасників 9-го міжнародного фестивалю «Камерфест». Сьогодні разом із Львівським камерним оркестром Академії у нас виступатиме композитор Мирослав Скорик. Програма концерту називається «У стилі джаз». Але сьогодні Мирослав Михайлович нам запрезентує свій джаз.
він дуже багатогранний композитор, тому що ці джазові п'єси, частина з них написана ще в його молоді роки, частина вже пізніше. І сьогодні в програмі будуть звучати як його оригінальні джазові п'єси, так і парафрази на відомі класичні твори в джазу, з джазовій інтерпретації, там як Елізі, Бетховена чи на моцартівські твори буде в джазовій інтерпретації Мирослава Михайловича сьогодні звучати. Тому ми сьогодні просто відкриємо ще одну грань таланту нашого живого класика. Це всі новини на цю годину. Побачимось.